Воістину Аллах дарує перемогу державі справедливій, навіть якщо вона невіруюча. Тому що справедливість – це абсолютна цінність. То все на землі прийшло б в безлад. І було б зруйновані синагоги, церкви та мечеті, де згадується ім'я Аллаха. Все пропало. Де ми? І все. Я впевнений, що зовсім скоро Крим буде звільнений, іншаллах. А потім, хто не розуміє цього і каже, поруч з ним дитина, його дитина. Він наверху, дитина пішки, люди бачать, кажуть, що за ходжа. Сам верхом, дитина внизу, що за це, що таке? Состав СБУ 60%. Не звільнили? Хіба ті самі СБУшники, саме перед початком війни, саме тут не були тими, хто мене переслідував? Кожен же розуміє. Дорогі віруючі, Всевишній Аллах, Субханаху ва Та'аля, встановив терези і все розподілив. І все розподілив справедливо в цій дуні, в цьому світі. І він каже з цього приводу, «Ба'да а'удзу біллахі мінеш шайтан». «Ва's-самаа'a рафa'аха ва вадa'ал мізан, ла татгау філ мізан, ва акімул вазна біл қисти, ва ла тахсирул мізан, ва ла тухсирул мізан». І небо високо здійняв він і встановив міру, щоб не порушували ви міри. Зважуйте ж справедливо та не занижуйте міри. Що означають ці аяти, ці слова Всевишнього, Субханаху ва Та'аля? В Тафсірі Сааді, наприклад, рахімахуллах, він каже, він зробив небо покрівлею для земної обителі, а також послав на землю справедливий закон і велів своїм рабам дотримуватися справедливості в усіх словах і справах. В усіх словах і справах. Сенс цього аяту не обмежується звичайними терезами або мірками. Тобто це річ не обичних вісах каких-то, які добре відомі кожній людині. Як ми вже сказали, мусульманин має бути справедливим і неупередженим в усьому. Під час зважування та відмірювання, під час підрахунку та вимірювання, під час розв'язання суперечок і судових розглядів. Кінець цитати. Тобто, Всевишній Аллах, дорогі віруючі, Він вимагає від нас бути справедливим. Справедливість, о віруючі, це те, що наказує нам Аллах, Субханаху ва Та'аля. Так, наприклад, він каже, «Ба'да а'удзу біллахі мінеш шайтанір раджім, інна Аллаха я'муру біл'адлі вал-іхсані ва іта'i зіл курба ва янха аніль фахша'i вал-мункарі вал-багі я'ідукум ла'аллакум тазаккарун». Воістину Аллах закликає до справедливості, добрих справ, підтримки родичів. Він забороняє мерзотне, відразне і нечестиве. І він повчає вас, можливо, будете пам'ятати ви. З іншого боку, о віруючі, несправедливість, зульм, зулюматун йовмал қияма, це мрак темрява в судний день, як казав про це посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. І несправедливість, о віруючі, це та якість, тільки поміркуйте на це, це та якість, яку Аллах, Субхану Та'аля, заборонив сам для себе. І це підкреслюється в хадісі Аль-Кудсі, як ви всі прекрасно знаєте про це. А ті, хто не знають, уважно слухайте. Ан Абі Зар Аль-Гіфарі, радiyallahu анху. Від Абу Зар Аль-Гіфарі. Нехай буде задоволеним Аллах. Ані Набі, саллаллаху алейхи ва саллям. Від пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фіма ярвіхі ан раббіхі. В тому, що він передав від свого Господа. Тобто це слова Аллаха, але це не Коран. Я ібаді. Інні харрамту зульма аля нафсі
وَجَعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ مُحَرَّمًا فَلَا تَظَالَمُوا يَا عِبَادِي كُلُّكُمْ ضَالٌ إِلَّا مَنْ هَدَيْتُهُ فَاسْتَهْدُونِ أَهْدِكُمْ إِلَى آخِرِ الْحَدِيثِ. О раби мої, воістину я заборонив несправедливість собі та зробив її забороненою між вами. То не гнобте один одного. О раби мої, всі ви заблукали, окрім тих, кому я вказав вірний шлях, правильний шлях. Тож просіть мене наставити вас на вірний шлях, і я наставлю вас. О віруючі, справедливість – це вісь істини, ось істини і правди. Неупередження слідування і відстоювання її заради вдоволення Творця, навіть якщо це викличе обурення його творінь. В Курані, о віруючі, з цього приводу є безліч аятів. З цього приводу, наприклад, Всевишній Аллах каже: «Я югалладіна аману куну кавваміна білқисти шухада'a ліллахі валау аля анфусикум ау лвалідейні вал акрабін». Іля ахіріл ая. О ви, які увірували, тримайтесь справедливості, коли будете ви свідками перед Аллахом, навіть якщо це свідчення буде проти вас самих, ваших батьків чи родичів. Також Всевишній каже в інших аятів, і цих аятів дуже багато. О віруючі, справедливість – це абсолютна цінність. Абсолютна цінність, яку ми повинні втілювати в життя будь-в яких стосунках. В сім'ї з дітьми, в родині, з друзями на роботі, в країні, в державі, навіть з ворогами, навіть з тими, кого ми можемо ненавидити по тій або іній другій причині. І з цього приводу Аллах Субхану ва Та'аля каже: «Я айюгаллазіна аману куну кавваміна ліллахі шухада'a білқисти ولا يجرمن شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون». Ви, які увірували, будьте стійкими у вірі в Аллаха. Свідчіть справедливо, і нехай ненависть ваша до інших не веде до несправедливості. Тримайтеся справедливості, бо вона ближча до богобоязливості. Бійтеся Аллаха, воістину йому добре відомо все те, що ви чините. Віруючи, справедливість – це стрижень домінації, стержень домінації, верховенства. Тобто, це той шлях, який веде до підтримки від Всевишнього. Бо в текстах аята, в текстах сунни, в хадісах ен-насру можна перекладати по-різному. Це підтримка від Аллаха або перемога від Аллаха. Це завжди постійний процес. І він буде завжди на той стороні, на чій стороні правда, істина, справедливість. Тобто це той шлях, який веде до підтримки Всевишнього, від Всевишнього, з вірою в Бога та уповання на Нього одного. Як знов каже про це сам Всевишній Аллах: «Ба'да а'удhu білляхі мінеш шайтанir раджім. Валакад арсальна мін qablika русулян іля қавміхім фаджа'ухум білбайїнаті фантақамна міналлазіна аджраму вакана хаққан алейна насрул му'мінін». Раніше за тебе ми відсилали посланців до їхніх народів, і вони проносили їм ясне знамення. Ми помстилися грішникам,
Адже нашим обов'язком було допомагати нашим обов'язком. Аллах Субхану Тааля каже сам про себе. Нашим обов'язком було допомагати віруючим. Віруючі, безумовно, стрижнем домінації переконань, принципів одних людей над поглядами інших людей є те, наскільки вони відстоюють істину, правду, а також те, наскільки вони здатні встановлювати справедливість, втілювати цю цінність в життя, дотримуватися цієї цінності в житті. Що ж таке справедливість з точки зору ісламського права? Що таке справедливість? Ма хуа аль-адлю філ іслам? Тарифу аль-адлі філ іслам. Аль-адлю мунхасирун фі вада'i шай'i хайсу амараху Аллаху Та'аля айюда. Справедливість, таке є визначене справедливості в ісламському праві. Справедливість – це те, коли все розставляється на свої місця. Саме так, як це наказує Всевишній. Дуже просте, зрозуміле визначення цієї цінності. Тобто це є баланс і гармонія. Ті самі терези, про яких ми з самого початку казали, що Аллах Субхану Тааля «Вадa'аль мізан, ла татгав філ мізан». Щойно людина порушує цей баланс, цю гармонію, ці терези в своєму житті, її наздоганяють або суспільство загалом, або країна-держава випробування, щоб відновити, повернути до цього балансу. Щойно люди, суспільство нехтують цією гармонією, цим балансом, цими терезами, яких одразу ж наражають на болі, страждання, поневірення, щоб вони переосмислили все це. Щоб вони очистилися і знову здобули цю гармонію, цей баланс. І знову, щоб ці терези почали повертатися на місце. І якщо б не так, як каже Аллах в іншому аяті, і якщо б не так, то все на землі прийшло б в безлад. І було б зруйноване, як каже про це Аллах Субхану Тааля в аяті, синагоги, церкви та мечеті, де згадується ім'я Аллаха, примножено. І тут варто навести приклад життя наших попередників. Аль-Халіфа Тур-Рашид, Умар ібн Абдул-Азіз, п'ятий халіф праведний. Що він казав? Однажды до нього написали листа, в якому було написано слідуюче. «Фаінна мадінатана кад хурібат». Хтось доповідає з якогось населеного пункту, да? З якогось місця. Я амір аль-му'мінін, повелитель правовірних, наше місце зруйнувалося. Прийшло в безлад. فَإِنْ رَأَى أَمِيرَ الْمُؤْمِنِينَ أَنْ يُقْطَعَ لَهَا مَالًا يُرَمِّهَا فُعِلْ. Якщо амір аль-му'мінін накаже, щоб були виділені кошти задля того, щоб це все відновити, то ми так і зробимо. فَكَتَبَ إِلَيْهِ Умар. Він відповів. «Амма ба'д». А після. «Факад фахімту кітабак». Я зрозумів твій лист. «Вама закарта енна мадінетакум кад хурібат фаїза». І те, що ваше місце зруйнувалось, безлад прийшло. «Фаїза карa'та кітабі». Якщо ти читаєш мою відповідь, мій лист, «фахассинга біл'адль». То прикріпи, укріпи її, захисти її справедливістю. وَنَقِّ طُرُقَهَا مِنَ الظُّلْمِ. І очисти її дороги, шляхи від несправедливості, від тиранії. فَإِنَّهُ مُرِمَّتَهَا.
це те, що відновить її. Вассалям. І мир тобі. В іншому листі пишуть Омар ібн Абдул-Азізу. До речі, в часи Омара ібн Абдул-Азіза згадують про те, що збирали закят і не могли знайти, кому віддати цей закят. Від справедливості цієї людини, цього халіфа. Інна ахла Хурасан қаум саат ра'iyyatuhum. Воістину, жителі Хурасана – це люди, які стали нечестивими, неправедними. وَإِنَّهُ لَا يُصْلِحُهُمْ إِلَّا السَّيْفُ وَالصَّوْتُ. Я вважаю, доповідає хтось, той, хто керує. І я вважаю, що їх виправить тільки меч і батіг, меч і кнут. فَإِنْ رَأَى أَمِيرَ الْمُؤْمِنِينَ أَنْ يُؤْذَنَ لِي فِي ذَلِكَ. І якщо б Амір аль-Му'мінін мені наказав, я б зробив це. Омар ібн Абдул-Азіз пише, відповідає. أما بعد أبيسلا قد بلغني كتابك تذكر فيه أن أهل خراسان قد ساءت رعيتهم. До мене дійшов лист, де ти доповідаєш, що жителі Хорасана стали такими-то поганими. وَإِنَّهُ لَا يُصْلِحُهُمْ إِلَّا السَّيْفُ وَالصَّوْتُ. І що їх виправить тільки меч і батіг. فَقَدْ كَذَبْتَ. Ти сказав брехню. بَلْ يُصْلِحُهُمْ الْعَدْلُ وَالْحَقُّ. Їх виправить справедливість та правда, істина. فَبْسُطْ ذَلِكَ فِيهِمْ وَالسَّلَامُ. Надай їм це. وَالسَّلَامُ. І мир тобі. О віруючі, становище тих, хто володіє, з іншого боку, да? Становище тих, хто володіє, управляє хоч чимось, дуже схоже на становище Ходжа Насреддіна. Я завжди цю притчу наводжу. Це зараз ми один бік взяли, зараз інший бік. Людям завжди дуже важко щось пояснити. Особливо тим, хто керує. Зараз ви зрозумієте, про що йдеться мова. Наш Ходжа Насреддін йде, значить, на ослі, поруч з ним дитина, його дитина. Він наверху, дитина пішки, люди бачать, кажуть, що за ходжа. Сам верхом, дитина внизу, що за це, що таке, критика. Він сліз, дитину посадив, сам іде пішки. Інші люди бачать, кажуть, що за це дитина невихована. Ходжа внизу, дитина наверху, що за це? Відсутність виховання. Він спустив дитину, вони йдуть обі пішки. Осьол сам по собі. Бачать інші люди, кажуть, що за дурня, маячня. Осьол не відпрацьовує те, що він повинен працювати. Розумієте? І таке становище людей. І такі люди насправді. Люди завжди критикують інших людей. Такова природа людей. Але що б не було, ми повинні бути завжди тими, якими ми повинні бути. Ми повинні бути тими, хто відповідає аяту, де Аллах Субхану ва Тааля каже «Фалідаліка». А це наказ пророку, а потім всім нам. فَادْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ. А тому закликай їх, тримайся прямого шляху так, як тобі й наказано, не йди за їхніми бажаннями. А скажи, я увірував у те писання, яке зіслав Аллах, і мені наказано бути справедливим до вас, бути справедливим до вас. І так далі. До кінця аяту. О віруючі, як ми вказали вже вище, справедливість – це є абсолютна цінність. І в цьому контексті зверніть увагу, що пророк мир йому,
коли були перша тиранія, для перших мусульман, що він повелів? Що він наказав? Він наказав, щоб вони поїхали куди? В Абісінію. А хто там був керівник? Хто там був правитель? Негусь. А ким був він? Християнином був. А чому він так сказав? А тому, що він сказав, що там правитель справедливий. І він наказав їм переселитися саме туди. Один із величезних вчених ісламу, і це був Ібн Таймія, рахімахуллах, до речі. Що він сказав, знаєте? Він сказав так. «Інна Аллаха янсуру доуля аділя, ва ін канат кафіра». Воістину Аллах допоможе або дарує перемогу державі справедливій, навіть якщо вона невіруюча. «Валя янсуру доуля заліма». І Аллах не допоможе, не надасть перемоги державі несправедливій, державі тираністу. «Ва ін канат му'міна», навіть якщо вона віруюча. Тому що справедливість – це абсолютна цінність. І згадайте в цьому контексті Абдурахман аль-Гафіқі. Це один із табіонів. Це історія Андалузії, коли було відкриття. Коли наші попередники йшли і відкривали іслам до земель, коли вони дійшли навіть з того боку туди, аж туди, до Європи. Перше, що він зробив, коли його призначили там керувати, що він зупинив війну, зупинив все і сказав, треба, щоб справедливість була встановлена. А потім ми продовжимо свій шлях. І таких прикладів у віруючі дуже багато. У віруючі, воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах Субханаху ва Та'аля приймає наші молитви. І я молю Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Віруючі, як я вже казав попередньо, Аллах Субханаху ва Та'аля вимагає від нас бути справедливим. І багато було з цього сказано. І насправді можемо годинами розповідати про це, про справедливість, що вона стрижень всього. Але дуже важливо, щоб ми, коли ми чуємо все це, щоб ми імплементували все це в своє життя. В розуміння того, де ми живемо. Щоб ми жили цим, а не просто жили якимось минулим. Це я кажу до того, якщо ми будемо приміряти все, що я сказав раніше на себе, то багато чого ми можемо розуміти по-іншому. Можна все, що я сказав зараз, можна нанизати на нас тут, в Україні. Хіба б війна, та, яка зараз йде тут, особливо після початку повномасштабного вторгнення, вона б почалась, якщо б у нас все було б гаразд з цінністю справедливості. Скажіть мені. Хіба б Крим окупували в 2014 році? Якщо б в Україні у нас тут було б все гаразд з принципом справедливості. Питання риторичне. Кожен же розуміє. Хіба б це було б, якщо б кримським татарам відновили їх права в Криму? Ні, цього б не було. І можна відвертати це, відвертати. І коснутися і Кавказу, і всього. І так всі приклади в історії. Хіба б ми не перемогли якнайможна швидше
зараз, якщо б у нас не було все і всюди справедливо, не було б корупції, не було б зловживання серед посадовців і тому подібне. А вже ж ні. Точно ні. Я впевнений в цьому. Тому, це ж не означає, що треба казати, все пропало, де ми? І все. Тому ми маємо робити те, що маємо, бо ми тут і зараз, і ці випробування стосуються нас, вони касаються нас. І як казав посланець Аллаха, Аллах Субхану ва Тааля, Он погубит людей всіх, навіть якщо серед них буде незначна кількість праведних. Розумієте ви чи ні? І ми повинні робити те, що ми повинні. А інакше що? А інакше прийде руський мір тут. І що буде далі? І що буде далі? І я це повторюю кожного разу. І буду повторювати. Кожен повинен знайти своє місце в цій війні. Це не означає взяти зброю і йти кожному. Ні. Хто може воювати, хоче воювати, будь ласка. Хто може вчити, хай вчить. Але в контексті війни. І ми проходимо зараз очищення. Хіба состав СБУ 60% не звільнили? Хіба ті самі СБУшники, саме перед початком війни, саме тут не були тими, хто мене переслідував, саме мене. А дехто з братів допоміг мені, якщо ви чули про це. І ми проходимо через цей шлях очищення. Треба це розуміти всім нам. Ми не повинні казати, що все пропало. Ми повинні бути об'єктивними. Повинні все пропускати через призму наших цінностей, про яких я казав в першій частині. А потім діяти. А якщо не можете діяти, а такі дехто є, які кажуть, війна тут невіруючих з невіруючими, зсилаючись на вельмишановних шейхів з Аравії, то просто мовчати і не мішати тим, хто робить свою справу, як мінімум. Як кажуть деякі брати, поймати тишину. І все. Треба розуміти, що ми проходимо шлях очищення. Так, як ми його проходимо. І ми будемо його проходити стільки, скільки ми повинні його пройти, доки ми не очищимось. Доки ми не вернемось до наших цінностей. І це складний шлях. А хто не розуміє цього і каже, що це війна невіруючих з невіруючих, хай знайде свій шлях. А чому він не знайшов свій шлях до того, як почалось повномасштабне вторгнення? Хай знайде свою землю. Земля Аллаха обширна. Інна арда Аллахі васіа. Чому віруючі сьогодні це не розуміють? Для мене це не зрозуміло. Це дуже просто. Насправді дуже просто. О, віруючі, будьте справедливими. Навіть самі проти себе, як каже про це Всевишній Аллах. Це наш шлях. І цим шляхом треба нам йти до кінця, поки Аллах Субхану ва Тааля не покаже. Не покаже, хто правий і хто більше дотримується істини, правди та справедливості в цій війні, в цій конфронтації. І я впевнений, що зовсім скоро Крим буде звільнений, іншаллах. А потім і всі інші землі мусульман, Кавказ. А потім і далі. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
وإني داع فأمنوا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات.